Шалом і ласкаво просимо на програму «Віахавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Ви маєте величезний потенціал, якщо ви віруючий. Але цей потенціал буде реалізований лише тоді, коли ви присвятите себе програмі Бога, скоритеся Його волі. І тоді Бог використає вас, і ви використаєте цей великий потенціал. Але питання ось яке. Чи маєте ви бажання до Божих справ? Я дуже часто кажу, найбільша проблема з віруючими сьогодні ось яка. Нас навчили неправди, що Бог у моєму житті, Він стоїть у моєму куті, і Він там для того, щоб допомагати мені досягати того, про що я мрію, мого так званого призначення, того, що, на мою думку, правильно. Але таке вчення не біблійне. Так ви не виконаєте мети Бога. Місце письма, яке ми почнемо вивчати сьогодні, динамічне місце. Воно має велике значення. Так було 2000 років тому. Так це відбувається сьогодні, і так буде до кінця цього часу, і встановлення Божого Царства. Що ж із цими словами, візьміть свою Біблію і подивіться зі мною 10 розділ. Сьогодні ми здебільшого вивчатимемо 10 розділ. Але перш ніж приступитися до нього, я хочу повернутися до останніх двох віршів 9 розділу. І ось чому ми кажемо про цей великий потенціал. У 9 розділі ми читаємо, починаючи з 37 вірша. «Тоді Він казав своїм учням». Вочевидь, Єшуа, Ісус із Назарета, казав своїм учням, і зауважте, що Він каже. «Жниво справді велике». І, звичайно, існує багато перекладів, які перекладають як «жнива рясні». І це нормально, але буквально слово означає «багато», «велика кількість». Але ось проблема. Та робітників мало. Я вірю, що в цьому уривку Він каже також вам та мені, бо знов-таки, хоча і сталося історичне виконання цього, воно має і значення в часі, є значення для останнього часу. Отже, робітників мало, отже, що нам слід робити? Що ж Він каже? Тож благайте Господа жнива, щоб на жниво своє Він робітників вислав. Зауважте, це слово «вислав», а не «послав». Я схотів перекласти це буквально. І це слово означає, що Бог дає силу. Він робить, здійснює це. Отже, моліться про те, щоб Він це зробив, та щоб ми з вами відіграли в цьому роль. Тепер подивіться 10 розділ. У 10 розділі ми бачимо ці слова. І закликав Він 12 своїх учнів. Отже, Єшуа знову каже, і акцент не лише на учнях, а на Його 12 учнях. І ми знаємо, що число 12 дуже важливе. Воно стосується Ізраїля. І ми довідуємося з цього. Нам треба витягти це з текстів. Так переважно робити. 12 учнів Єшуа були послані до загублених овець Ізраїлевого дому. Ми це побачимо. Бо Ізраїлеві треба духовно виправитися для того, щоб цілі Бога, Його плани, були виконані. Не вірте брехливому вченню,
про те, що Бог закінчив з Ізраїлем, що Він його замінив. Ви знаєте, хто дуже добре знає, що в центрі Божих планів Ізраїль заради встановлення Божого царства. Ворог – сатана. Ось чому він збуджує антисемітизм. Ось чому дуже часто він діє в історії для того, щоб знищити єврейський народ. Ось чому світ проти встановлення держави Ізраїль. Проти того, щоб єврейський народ жив на своїй рідній землі в Юдеї та Самарії. Зараз я мешкаю в Ізраїлі. Я мешкаю в Аждоді, що на березі Середземного моря. Це одне з п'яти міст, про які Бог сказав, що віддасть їх єврейському народу, відібравши у філістимлян. У моєму місті філістимлян немає, а є чверть мільйона євреїв. Це виконання пророцтва. Але кажучи про серце Ізраїля, ми маємо на увазі Юдею та Самарію. І ось де світ хоче створити палестинську державу. А це в конфлікті з цілями, планами, пророчою істиною Бога. Отже, не зробіть помилки. Зрозумійте, що ці 12 учнів пов'язані, і ми це дуже ясно побачимо, з народом і з землею Ізраїля. Отже, Єшуа каже своїм 12 учням, і зауважте, що відбувається, і закликав, і владу їм дав. Зверніть увагу на слово «влада». Це слово «екскусія» я згадував раніше. І насправді, щоб засвоїти його значення, нам знадобляться два слова. І ці два слова – це «сила» та «влада». І ось що мається на увазі. Тільки коли ви підкоритеся владі Бога, вам буде дана сила здійснити його мету. Влада дається з метою. Ви підкоряєтеся меті, і тоді одержуєте силу виконати цю мету. Саме це він тут і робить. Отже, і закликав він 12 своїх учнів, і владу їм дав. Над чим? Над нечистими духами, щоб їх виганяли вони. І зауважте, що ще. І щоб уздоровляли всіляку недугу та неміч всіляку. І цей опис дуже значимий. Чи бачили ми колись в історії час, коли б у цьому світі не було ніякої демонічної активності, не було немочей, хвороб? Не бачили. Але ми були покликані боротися з цим. Але цей термін, зрозумійте, це опис царства. Ми маємо робити справу царства. І те, як це написано, передбачає досвід царства. І ось що я цим маю на увазі. У Божому царстві ніякої демонічної активності не буде. Не буде немочі та хвороб ніякого виду. І ми покликані принести в цей світ порятунок від цього. Ми маємо великий потенціал. Але ось запитання, чи реалізуємо ми цей потенціал? І тут Бог скаже нам, як це зробити. Подивіться другий вірш. Акцент на цих 12 учнях. І отже ми читаємо. А ймення апостолів 12, і ось це слово «апостоли». Відбувається зміна. Цих 12 він послав. І слово «апостол» означає «посланець». Перший – Шимон або Симон, що Петром прозивається, отже Симон Петро, і Андрій – брат його, Яків – син Заведіїв, та Іван – брат його, Филип і Варфоломій, Хома і митник Матвій, Яків – син Алфеїв, і Тадей, Симон, Кананіт. І це, ймовірно, означає, що цей Симон або Шимон унікальним чином був із ханаанянської країни, не конкретно з Єрусалима, а з області, де мешкали хананеї. І нарешті ми бачимо ім'я Юда, або Єхуда на івриті.
Іскаріотський, що й видав його. Цих 12 Єшуа вислав. І не лише вислав, але подивіться наступну фразу. І їм наказав. Зрозумійте, коли ми послані, коли нам дана місія, покликання, перше, що ми можемо очікувати, і це постійно протягом усього письма, це те, що будуть дані заповіді. Ви не можете виконати покликання, доки правильно не зрозумієте заповіді, пов'язані з покликанням. І заповіді тут досить інформативні. Подивіться наступне місце письма. Другу частину п'ятого вірша. Єшуа їм наказав, промовляючи, «На путь до поган не ходіть». Це слово означає «дороги». Отже, на путь до поган не ходіть. Не ходіть цими шляхами. І до самарянського міста не входьте. Отже, дві речі. Не ходіть шляхами, якими ходять погани. І не входьте до самарянських міст. Дехто сказав би так, не залишайте Ізраїль. Не служіть цього часу самарянам. Самаряни були людьми, які відкинули владу письма. Вони відкинули повноту Божої поради і долучилися до поганської традиції, домісивши туди щось із юдаїзму. Але не все. Вони були людьми, які заплуталися, відкинули владу Єрусалима. І саме тому ми тут бачимо, на путь до поган не ходіть, і до самарянського міста не входьте, але йдіть, каже він, і перше слово тут це слово «де», на контраст. Він каже щось інше, на контраст до сказаного раніше, але йдіть, і ось воно, до овечок загинулих, дому Ізраїлевого. Дуже важливо, щоб ми це почули. Як ми побачимо, особливо на наступному занятті і в майбутні тижні, у міру вивчення 10 розділу, ми побачимо ключові моменти, натяки в текстах, як кажуть теологи, герменевтичні помічники. І ці натяки та ключові моменти вказують на останні дні, останні часи. І ось що треба читачеві засвоїти з тексту. Бог могутньо діятиме в Ізраїлі, у єврейському народі, в останні часи. І це найголовніше для встановлення Божого царства. Не вірте в неправду багатьох про те, що Бог замінив Ізраїль. Не вірте вченню про заміщення, про те, що ця земля, Ізраїль, єврейський народ, втратила своє унікальне значення. Це брехливе вчення. Така теологія не узгоджується з пророками. Бог продовжуватиме з Ізраїлем. І немає такого, що вхід до Божого царства для єврея відрізнявся від такого для поганина. Вхід через Євангелію. Євангелія для всіх людей, і вона одна. А будь-яке інше вчення про Боже царство – це неправильна Євангелія, яка вже й не добра звістка, а слово «Євангелія» означає «добра звістка». Ізраїль відіграватиме основну роль у встановленні Божого царства. І ми це побачимо по ходу вивчення 10 розділу. А зараз подивіться наш текст. У ньому сказано, «Але йдіть раніше до овечок загинулих дому Ізраїлевого». А ходячи, проповідуйте та говоріть, що наблизилось Царство Небесне. Про що це нам каже? Це каже читачеві, що є Царство, і існує воно на небесах. І це Царство, яке перебуває на небесах, прийде на землю. Ось чому Месія повернеться, і в майбутні тижні ми побачимо, що в цьому 10 розділі акцент буде на поверненні Месії, на тому, що він робитиме, коли прийде вдруге, заради мети встановлення Божого царства.
І ми також довідуємося з тексту інші ключові моменти, які допоможуть нам підготуватися до останніх часів. Отже, Єшуа каже, «А ходячи, проповідуйте та говоріть, що наблизилось Царство Небесне». І далі у восьмому вірші ми бачимо чотири речі, унікально чотири. Чому чотири? Месія каже, що це послання для загублених овець Ізраїлевого дому, але воно має наслідки для всього світу. Зрозумійте, Ізраїль – це Божа посудина, надприродно створена для мети. І ця мета – поблагословити народи, принести Божу істину, Його силу, Його владу у цей світ, щоб потенційно всі родини землі були благословенні. Чи будуть благословенні всі? Ні. Але Бог забезпечив відкуплення для всіх їх. Однак, щоб одержати до цього доступ, щоб прийняти це, людина має діяти у вірі. І про яку віру ми кажемо? Прийняти Євангелію, визнати свою гріховність і вірити в те, що Месія зробив на хресті, де Він пролив свою кров, помер, але третього дня воскрес, сповістивши про перемогу. Таке послання для людей, як для єврея, так і для поганина, до спасіння. Якщо ж ви відкидаєте це, то наприкінці цього вивчення побачите, який буде результат. Подивіться восьмий вірш. Месія каже робити чотири речі. Він каже, «Уздоровляйте недужих, очищайте прокажених, воскрешайте померлих, виганяйте демонів». Чотири речі. Послухайте ще раз. Уздоровляйте недужих, очищайте прокажених, воскрешайте померлих, виганяйте демонів. Чому чотири? Чотири – це глобальне число. Воно віддзеркалює світ. Ці речі Бог хоче принести в світ, а Ізраїль – інструмент здійснення цього. Тепер подивіться дев'ятий вірш. Месія каже, «Ви дармо дістали, дармо й давайте». Це не про те, що ми одержали. Ми одержали спасіння. Це все. Ми одержали те, що наші імена записані у книзі «Життя Агнця». Це забезпечує нашу вічну присутність у Божому Царстві. Ми одержали задарма. Він сплатив ціну. Він зробив так, що це моя вічна реальність. Задарма я одержав, і тому даю це послання задарма. Робіть справу царства задарма. Ось чого він навчає учнів. І каже, не беріть, ще одна заповідь, не беріть ані золота, ані срібла, ані мідяків до своїх поясів. Це пояс для грошей або гаманець, у якому гроші. Він каже, служачи, не діставайте з цього вигоду. Мова не про земний успіх. Це псевдовчення. Прочитайте, що каже Месія. І каже дуже ясно, не беріть, це заповідь, не беріть ані золота, ані срібла, ані мідяків до своїх поясів, ані торби у дорогу. Не беріть валізу з речами, не носіть їх із собою. І він каже, продовжуємо читати, ані двох одеж, ні сандаль у множині, ані палиці. Чому нам не треба брати цих речей? Що ж, згадайте, коли Ізраїль був у пустелі, Бог їх вів. І коли Бог вів, що вони мали? Письмо каже, що вони мали один одяг, але він не зношувався. Їхнє взуття не зношувалося, їхні стопи не опухали. Речі зберігалися надприродним чином. Вони не зношувалися. Ефекту зношування та розриву не було. Чому? Вони були під Божим проводом. Метою того, що Бог привів Ізраїль у пустелю, було навчити їх,
Довіряти йому. Це саме Єшуа каже учням: якщо хочете результату моєї присутності з вами, виконуйте ці заповіді, довіряйте мені. Суть не в земному успіху, а у вірності царству у цьому часі, і ви пожнете в часі майбутньому. Отже, цих речей не беріть. Чому? Подивіться другу половину 10-го вірша. Бо вартий робітник своєї поживи – трофіс. Трофіс – це харчування на день. Їжа. Дехто каже м'ясо. Нормально. Але це не їжа гурмана. Це не надлишок їжі. Мається на увазі їжа необхідна для денної норми. І Бог вірний у тому, щоб забезпечити це. Єшуа каже, бо трудящий гідний, бо вартий робітник своєї поживи. 11-й вірш. А як зайдете в місто якесь чи в село, то розвідайте, хто там достойний. І там перебудьте, аж поки не вийдете. Що ж це проста практика? А яка мета? Залишайтеся в тому самому будинку, доки не вийдете. Якщо буде гідний, то буде навчений. Ви матимете вплив, ваше свідчення, ваші шляхи. Отже, коли ви покинете цей будинок, тоді його голова, батько, зможе продовжити цю роботу. Він впливатиме на тамтешніх людей заради Божого царства. І тоді ви підете до іншого міста. Отже, він дає їм інструкцію. Залишайтеся в тому будинку. І він каже ще дещо відносно цього. Ми читаємо у 12-му вірші. А входячи в дім, вітайте його. Мається на увазі, питаючи, кажіть «шалом». І слово «вітайте» означає не просто вітання, а на івриті ми кажемо «дрішат шалом», що означає шукати Божої волі. Ось яким було вітання в біблійному сенсі. Тебе цікавить Божа воля? І коли буде достойний той дім, зауважте, що тут сказано. Нехай зійде на нього ваш мир. І коли буде достойний той дім, нехай зійде на нього ваш мир. А як недостойний він буде, то мир ваш нехай до вас вернеться. Цей мир – це благословіння. Отже, благословляйте цей будинок. Але якщо цей будинок негідний, що означає незацікавлений у Божих справах, тоді що? Що ж, зауважте, що каже письмо. Ми продовжуємо. 14-й вірш. А як хто з вас не прийме і ваших слів не послухає, про що це? Прийме вас означає, має прийняти ваші слова. Ви не можете прийняти людину, не прийнявши того, що вона заявляє. Ці учні послані Месією. Отже, ті люди мають повірити їхнім словам. А якщо ні, що тут сказано? Читаємо далі. То виходячи з дому чи з міста того, обтрусіть порох із ніг своїх. Це свідчення. Якщо вони не приймуть слова, якщо їх не цікавить Божа істина, що ми покликані зробити? Месія каже, то виходячи з дому чи з міста того, обтрусіть порох із ніг своїх. Це свідчення. Свідчення того, що їхнє майбутнє на їхніх власних плечах, бо вони відкинули вірність Бога, який послав своїх працівників принести їм істину і запропонувати їм царство. Пам'ятаєте, уздоровляйте недужих, воскрешайте померлих, очищайте прокажених, виганяйте демонів. Але ось як ми завершимо сьогоднішнє послання. Зверніть увагу на завершення нашого місця письма. Ми читаємо в 15-му вірші. «По правді кажу вам, легше буде». Це слово тут пов'язане з легкістю. «Буде легше», тобто покарання, тягар буде легшим. «Легше буде країні Содом і Амора», тобто Содому та Гоморі. «Легше буде цим нещасливим місцям,
Тут сказано, аніж місту тому, коли дня суду, я хочу це підкреслити. Розумієте, є проблема сьогодні, і ось яка. Занадто багато вчителів Біблії замовчують реальність, факт того, що настане день суду. І цей день суду буде до встановлення царства. І нам необхідно наша відповідальність готувати людей до нього. Ось чому так важливо навчати їх, що день суду — це реальність. Суд настане. Ці популярні вчителі Біблії кажуть такі речі, як «я почуваю, що не мені ділитися цим посланням про суд». Бог довірив це послання кожному, хто каже «я навчаю Божого Слова». Ви не можете казати «є речі, якими я ділитимуся, і є такі, якими я не ділитимуся». Ні, ми маємо давати людям усю істину, а часткова істина спотворює істину. Боже Слово. Месія каже учням, легше буде тим людям, які мешкали в Содомі та Гоморі, які чинили гидоту, які були буйними егоїстичними людьми, які робили те, що було правильно, у їхніх власних очах. Месія каже, що легше буде їм. Чому? Бо ці люди мали можливість почути Євангелію, прийняти пробачення своїх гріхів. Ібо мешканці Содому та Гомори такої можливості не мали. Отже, що буде? Їхній вічний осуд буде меншим. Це також буде вічний осуд, але він буде меншим, ніж для мешканців Юдеї та Самарії, цих загублених овець Ізраїля, яким була дана Євангелія, але вони її відкинули. Серйозні слова. Ми маємо знати, що послання цієї книги серйозне, і ті, хто відкинув його, вічно шкодуватимуть про цю найгіршу помилку з усіх, які вони зробили. Отже, ми кажемо істину. Є царство, але є й суд. І тільки Божа благодать проведе вас через день суду, зробить так, що ви уникнете його, і вирушите до Божого царства. Це добра звістка. На цьому закінчу. До зустрічі наступного тижня. Нехай Бог вас рясно поблагословить. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем!